Уже рік ми будуємо нову країну. Не все проходить легко і так, як мріялося, але процес тепер не спинити. Головне, аби війна на Сході закінчилася і не гинули наші хлопці. І українці роблять все, щоб воїни на фронті знали, що б'ються, знали, що вони – армія народу. Хтось гроші передає, волонтери купують найнеобхідніші речі нашим бійцям. Малюнки дітей привозять, від яких у солдатів навертаються на очі сльози. Допомагає хто як може. Приміром, господині з Івано-Франківська вигадали для бійців АТО сухий борщ. Жінки миють, сушать і складають усі інгредієнти в один пакет, з якого виходить 10 літрів смачної гарячої їжі. Єдине, чого бракує, це вакуумної машинки, аби подовжити термін зберігання. Готовий, кинув і маєш борщ. Сухий борщ для бійців АТО від господинь Прикарпаття. 10 літрів смачної страви поміщаються в одному 350-грамовому пакеті. Інгредієнти вже помиті, посушені і чекають на приготування. У пакеті капуста, буряк, морква, цибуля та спеції. Тож на місці потрібна буде лише картопля і вода. Вони просять, такі гостренькі хочуть борщ. Просили, щоб був гостріший, щоб було побільше часнику. Ініціаторка ідеї – івано-франківська пенсіонерка Юлія Косинська. Спершу жінка купувала овочі за власні гроші, нарізала, сушила та пакувала. Нині їй допомагають волонтери із міської соціальної служби. Разом робота пішла швидше, відповідно, і борщових пакетів готують більше. Можуть до нас приходити і долучатися всі бажаючі івано-франківці і гості міста, які хочуть зробити свій внесок, які хочуть докласти часточку любові до цих страв. Ми сподіваємося, ці страви зігріють наших бійців АТО. На зиму ця їжа дуже така, як би сказати, практична і необхідна, тому що уже зараз, ще до Нового року, ну, є продукти все, потім замете, машинам буде їхати важко везти так багато продуктів. Це, по-перше, в 10 разів зменшує об'єм, якби, об'єм продукції. Чергова партія сухого борщу, 50 пакетів, поїде на схід днями. Попередні пайки бійці вже оцінили. Білі берети їли ці борщі, пробували. Це, по-перше, швидко приготовляться. Картопля вариться і все. Скільки? 20 хвилин. І пакет кидається, і борщ готовий. Можна сметану додати, хто що хоче. Їм це дуже подобається. Вже пробували з Івано-Франківська, хлопці дзвонили. І просять, щоб їм насилати ці, щоб вони не відмовляться. Єдине, чого не вистачає активістам, це вакуумної машинки, яка герметично запаковує та подовжує термін зберігання. Тож жінки просять усіх небайдужих допомогти придбати цей прилад. А господинь запрошують нарізати, сушити та пакувати овочі. Оксана Квасниш, Остап Трощук, «Факти ICTV».